На 2 лютого у Смілі зареєстровано 18 нових підтверджених випадків захворювання на гостру респіраторну хворобу covid 19 У розрахунок беруться особи, які уклали декларації на отримання первинної медичної допомоги з лікарями КНП. Центр первинної медико-санітарної допомоги Смілянської міської ради на даний час одужало 24 особи. Загалом, станом на 2 лютого, у Смілі 402 особи хворіє на COVID-19. під наглядом сімейних лікарів на амбулаторному лікуванні перебуває 380 осіб. На стаціонарному Лікуванні 22 особи. З початку спалаху пандемії на території міста Сміла захворіло на коронавірус 4356 осіб з них майже 4 тисячі пацієнтів одужало.